Мої вітання усім слухачам та глядачам Київ 98FM. Це програма «Лікар знає» у студії Наталка Сопіт. І сьогодні у нас дуже важлива і цікава тема. І це ультразвукова діагностика у педіатрії. Тому усім мамочкам особливо буде цікаво. У нас дуже класний спеціаліст сьогодні. Запросили ми Носова Вадима Вікторовича. Це лікар з ультразвукової діагностики першої категорії. Вітаю вас, пане Вадиме. Вітаю. І хочу нагадати, що спонсор нашої програми – медичний центр «Діверо». Усю докладну інформацію можна легко знайти на сайті divero.com.ua, а також за телефоном, якщо вам потрібен спеціаліст, 044-350-77-77. А адреса теж легко знайти, це медичний центр, проспект Перемоги, 67, буквально 200 метрів від метро Нивки. Отже, пане Вадиме, давайте від головного підемо. Яка різниця у дослідженнях ультразвукових для дітей і для дорослих? В чому полягає різниця? В апаратах, спеціалістах? Тому що, ну, здавалось би, діти і дорослі, це ж зрозуміло, так? Для них окремі є навіть харчі, одяг і навіть косметика. А от що стосується ультразвукового дослідження? Є різниця? Ну, справді є декілька нюансів. Звісно, можна проводити дослідження і дорослих, і дітей на одному тому ж апараті. І одним і тим же це може виконувати один і той же фахівець. Але бажано, звісно, щоб для дітей обладнання було кращим, бо там в деяких обстеженнях важливо бачити дуже маленькі деталі у зовсім маленьких дітей. Наприклад, якщо дивитися голову новонародженим, потрібно бачити кісти, розміри яких там 2 мм, наприклад. Або якщо дивитися серце, то теж важливо побачити відкрите овальне вікно, розмір якого 2 мм. А на жаль, старе обладнання може, ну, немає можливості на ньому так детально все. Настільки точно, так? Да, да. Та такі якісь важкі проблеми, складні, які потрібно там справді операція чи там на щось суттєво впливають на розвиток дитини, їх, в принципі, можна, да, побачити і на не дуже нових апаратах, і в принципі, ну, достатній рівень майже всіх апаратів, які зараз працюють, щоб провести обстеження. Але якщо потрібно детальна і точна інформація, то бажано, щоб це був новий апарат. І, звісно, залежить від того, який фахівець проводить обстеження. Якщо фахівець тільки дорослих дивиться, то, звісно, до нього дитину не бажано записувати, бо потрібно проходити окремо курси, де навчають, там, які нюанси є у дітей, які там патології. І які норми, так? І норми. Норми відрізняються, там на кожен вік своя норма, і це потрібно знати, мати таблиці, всі формули, розрахунки, щоб були точні, щоб зрозуміти, чи це патологія для цього віку, яку там знайшов лікар, чи це, в принципі, може бути варіантом норми. Тобто там багато знань, які потрібно додатково отримувати на курсах підготовки. Ну, це важливі ці нюанси розуміти для батьків. А тоді вже роз'ясніть, якщо ми почали вже про це говорити, яке ультразвукове обстеження найбільш часто призначають саме дітям, ну і в яких випадках? Тобто батьки не можуть одразу привести до спеціаліста на ОЗД дитину і не піти перед цим до лікаря? Ну, я вважаю, да. Спочатку потрібно піти до педіатра зі скаргами, а вже педіатр точно скаже, яке обстеження потрібно і куди, до якого лікаря після цього з результатами обстеження потрібно звертатися. Ну, так вже склалося, що частіше за все призначається обстеження органів черевної порожнини. І причому це і як і для маленьких дітей до року, так і для шкільного віку також. Ну, це найбільш часті скарги. Ну, скарги які? Якщо маленька дитина, вона неспокійна, вона кричить. Якщо там шкільного віку, також кажуть, що там животик болить. Але дитина, ну, зазвичай вона не може так детально свої скарги описати, або взагалі не може описати. Просто якась проблема, да, неспокійна, щось таке. А батьки бачать, що там рвота, нудота, в туалет якось не так ходить. І тоді вже звертаються до педіатра. Педіатр назначає пройти обстеження органів черевної порожнини. І там вже ми можемо знайти якісь проблеми або сказати, що їх там немає. Ну, частіше за все, там, при обстеженні органів черевної порожнини ми бачимо, що може бути збільшена печінка. Це може бути внаслідок якихось вірусних захворювань, паразитарних захворювань,
або, наприклад, порушення обміну речовин, або якесь токсичне ураження там після прийому якихось препаратів. Тобто навіть якісь аномалії вродженні, які не критичні для життя, можуть якось впливати на те, що буде збільшений розмір печінки. Ну, знов таки, результати потрібно оцінювати з урахуванням віку, зросту і ваги дитини. Для цього є спеціальні формули і таблиці, де ми дивимося, що норма для цього віку, і тоді вже можемо в заключенні написати, що чи справді печінка збільшена. Ну, крім того, часто ми бачимо аномалії жовчного міхура. Ну, зазвичай це аномалія, я маю на увазі, що це перегин жовчного міхура. Це досить часто зустрічається. Якщо він незначний, то він взагалі ніяк не впливає на функцію жовчного міхура і не відчувається людиною. Але якщо у нього там справді якась складна форма, він сильно загнутий, це може впливати на його функцію. Погано викидає жовч, і це, ну, там вона накопичується, і це викликає дискомфорт. Якщо там дитина неправильно харчується, то ці скарги вони більш виражені. І тоді, ну, бажано, щоб була консультація лікаря, він дасть поради, що можна зробити, щоб зменшити скарги. Понятно, що виправити форму жовчного міхура неможливо, це вроджена особливість. Крім того, наприклад, може бути збільшений жовчний міхур, якщо є дискінезія жовчевивідних шляхів. Це теж викликає скарги, і там потрібні рекомендації, гастроентеролог або педіатр їх дає. І далі після лікування може через деякий час, через місяць, через два призначити повторно зробити обстеження. От, з приводу частоти обстежень, наскільки вони шкідливі, ультразвукове обстеження, тому що теж є чимало міфів, порідше ходити на такі обстеження, бо раптом ультразвук шкодить. Та? Ну, всі чомусь уявляють, що це приблизно як рентген. Пам'ятаю, колись мені давно бабця казала, не ходи зайвий раз, ну чого це просвітлювати дитину? От роз'ясніть, будь ласка, шкідливо це для дитини чи ні? Це не шкідливо для дитини, і це навіть не шкідливо для плоду. Коли жінка приходить під час вагітності і робить кілька обстежень для того, щоб подивитися, що там все нормально, що немає там ніяких медичних протипоказань для того, щоб продовжувати цю вагітність. І це дуже важливо. І на даний момент немає взагалі ніяких публікацій, що ультразвук може якось зашкодити. Ну, наше обстеження, воно зазвичай зовсім не швидке, можна сказати. 5-10 хвилин зазвичай достатньо, щоб подивитись той орган, який нас цікавить, і повністю його виміряти, визначити його функція порушена, не порушена, чи є там структурні зміни. Тобто 5-10 хвилин – це досить невеликий час. І єдине, що може викликати от такі думки, що ультразвук шкідливий, це те, що дитина зазвичай може бути неспокійна. Причому в 2-3 роки вони дуже неспокійні, тому що вони, ну, такі, можна сказати, налякані. Це щось нове для них. Щось холодненьке, да. І щось рухається. Воно навіть може бути не холодненьке. У нас апарат гріє гель. І він теплий. Ну, просто дитина прийшла щось в кабінет. Да, чужі люди. А досить часто буває, що перед тим дитина, наприклад, на аналізи пішла. Їй там зробили боляче. І тому вона тепер думає, що якщо вона зайшла в лікарню, то їй буде обов'язково боляче. І тобто треба пояснювати, що це інший лікар, можна сказати, хороший лікар, який больно не зробить. І що це буде, він гратися там, наприклад, там погладить, масажик зробить, або фонариком там посвітить, мультики покаже. Якось психологічно батьки повинні трошки підготувати дитину, що прийдуть в гості до доброго лікаря, подивляться мультики, що все буде добре, такого плану. Окрім психологічної такої підготовки, що ще потрібно, аби підготуватися до обстеження? Ну, до деяких обстежень справді потрібно готуватися. Якщо, наприклад, ми хочемо подивитися черевну порожнину, то нам потрібно, щоб дитина нічого не їла. Навіть маленька дитина, її потрібно не годувати 1,5-2 години, щоб був порожній шлунок. Якщо він буде повний, то він може закривати частково підшлункову залозу, а крім того, буде скорочений жовчний міхур, і ми його повністю не розглядимо. Хоча, звісно, у таких маленьких дітей дуже рідко бувають якісь проблеми з жовчним міхуром. Ну, щоб побачити, чи є там перегин, чи немає перегину, бажано, щоб він був повний.
А у дітей трошки старше, від року до 10 років, там можна їм трошки більше без їжі, десь 3-4 години обходитись. Ну, можна так, в принципі, щоб дитина потерпіла. Воду пити можна, але не мінеральну, не газовану, бо навіть на такі от мінеральну воду може, особливо на холодну, скоротитися жовчний міхур. Він реагує майже на все. Угу. На гумку, на кока-колу, там, на будь-який сок. Тобто нічого, крім звичайної води, не можна останні 2 години перед тим, як проводити УЗІ. А якщо серце, мозок, там, можна їсти, серце, пити все, що хочеш? Так, да, можна все, що угодно. Тільки от ще сечовий міхур. Угу. Якщо приходить дитина, ну і дорослі теж, обстежувати сечовий міхур, то потрібно, щоб він був наповнений. А для цього потрібен час. Якщо людина випила тільки що стакан води, то він туди потрапить через годину тільки в сечовий міхур. Йому треба пройти через шлунок, йому треба через кишечник пройти, йому потрібно через кров і нирки пройти, і тільки після цього наповниться сечовий міхур. Тобто мінімум година. Випити, наприклад, якщо там дитині 5-6 років, випити там пів-літра води, і через годину вона може зайти обстеження, провести сечового міхура. Ну, і залежить кількість випитої води від віку. Якщо маленька, то менше, якщо велика дитина, то бажано більше, ніж пів-літра випити, щоб був повний-повний, щоб дуже хотілося в туалет. Тоді буде якісне обстеження, все добре роздивимось, там, що там є в сечовому міхурі, запалення або ще щось додаткове. Якісь штуки. І в будь-якому випадку із заключенням треба йти до лікаря, а не якщо ніяких патологій начебто не визначено. Якщо норма, ну, вдруг. Все в нормі, то можна і не йти. Ну, зазвичай, просто коли направляють на обстеження, якісь скарги є. От сечовий міхур, нирки, там зазвичай скарги є. Ну, у дітей частіше за все йдуть на обстеження сечового міхура, якщо у них от проблеми, що часто бігають в туалет. Їм треба розібратися, що там є інфекція, немає, є запалення стінок сечового міхура, або немає, чи немає. А буває такий фактор у дітей, особливо дуже часто, нейрогенний сечовий міхур, коли там все добре, інфекції немає, запалення немає, вони часто бігають. І це лікар не може про це знати, аж поки ми не зробимо обстеження. Нам треба точно знати. Ну, аналіз сечі, звісно, покаже, чи є там інфекція, чи немає. Але чи є запалення стінок, чи немає, це тільки можна на УЗІ подивитися. І чи повністю він скорочується після того, як дитина збігає в туалет, чи не повністю. Якщо там залишається якась кількість сечі, значить це на порушення функції сечового міхура. Потрібна консультація лікаря, якісь рекомендації будуть. Ну, от і, власне, давайте нагадаємо нашим глядачам, що спонсор нашої програми – це медичний центр Діверо. Усю докладну інформацію можна знайти на сайті divero.com.ua або ж зателефонувати за номером 044-350-77-77, якщо, власне, потрібна консультація з лікарем або з іншим спеціалістом. Адреса – проспект Перемоги, 67-200 метрів від метро Нивки. Слоган медичного центру – ваша довіра, наша відповідальність. Інформація прозвучала на правах реклами. І тут ще варто, пане Вадиме, нагадати нашим батькам про те, як часто можна приводити до спеціаліста з ультразвукового дослідження дитину, наскільки це потрібно, тому що ми звикли щеплення в певний рік, та, чи в певний місяць, в певний період розвитку дитини. Чи так само треба обстежувати органи, ну так, щоб на всяк випадок, чи все одно тільки, якщо щось турбує і призначає лікар? Ну, бажано до року пройти ряд обстежень планових для того, щоб з'ясувати, чи є якісь аномалії розвитку у дитини. А і крім того, проконтролювати, чи правильно розвиваються органи. Ну, наприклад, до року в 2-3 місяці зазвичай призначають робити обстеження кульшових суглобів і нейросонографію, обстеження головного мозку. Кульшові суглоби, вони якраз формуються активно от в цьому віці 2-3 місяці, і потрібно з'ясувати, чи розвиток своєчасний, чи немає там відхилень від норми у розвитку. Бо, да, дисплазія, справді, може бути виявлена дисплазія в цьому віці, причому це ультразвукове обстеження – це ранній спосіб діагностики, коли вже клінічних проявів, ще клінічних проявів ніяких немає, а вже є відхилення. І на цій початковій стадії можна провести успішну корекцію, і через 2-3 місяці вже ми дивимося, там все норма.
правильно сформувався суглоб, дисплазії немає, і можна уникнути тривалого лікування, яке зазвичай проводиться в більш пізніх сроках. Якщо там в рік виявили, наприклад, що там вже запущена дисплазія, то там, звісно, вже некомфортно для дитини, дуже складне. Да, довго, це півроку дитина не зможе нормально рухатись через це. От так, цей момент не пропустити, суглоби, серце, можливо, якісь ще. От голову треба в 2-3 місяці подивитися обов'язково. Це невропатолог сам призначає, направляє. Там справа в тому, що якщо це комплексно людина проходить обстеження в медичному центрі, то можуть запропонувати, скажімо так, пакет послуг, де включено от ці обстеження, нейросонографія, суглоби і серце, подивитися обов'язково. І то вже може навіть не невропатолог, а педіатр сказати, що в цьому віці ви дивитесь суглоби і голову, і якщо буде там виявлено якісь проблеми, то обов'язково консультація невролога. Але зазвичай і невролог також рекомендує в цьому віці проходить, бо крім того, що подивитись УЗІ головного мозку, ще потрібно перевірити рефлекси, розвиток, щоб інші моменти. Ну, те, що відбувається в голові, можна побачити от тільки от таким ультразвуковим методом. І ми там можемо побачити, наприклад, якщо там рідини велика кількість. В нормі є рідина в невеликій кількості, називається ліквор. Вона потрібна для нормального функціонування головного мозку. А якщо надлишок, то це потрібно контролювати, а можливо в деяких випадках і лікувати. Крім того, можемо кісти знаходити, можемо крововиливи знаходити. Іноді потрібно подивитися, наприклад, якщо дитина впала. Так вже трапилось, десь ударилась головою, треба подивитися, чи це все добре в голові. Це так часто буває. В маленькі діти, вони починають повзати, перші падіння. Це в першу чергу треба йти на обстеження, правильно розумію? До невропатолога звертатися, чи немає ніяких порушень? Я думаю, що в першу чергу все ж таки до лікаря звернутися. А лікар вже скаже, що необхідно тоді вже подивитися і голову, щоб він був на 100% впевнений, що там все добре. Я думаю, хронологія така, що спочатку звертатись до лікаря, а потім йти до спеціаліста. Бо бігати, каже, кожен тиждень, воно, звісно, не шкідливо. І необхідності такої явної немає. Ну так, так. Особливо страхи у батьків. Тому що от старші люди кажуть, та всі падали в дитинстві, нічого страшного. Але все-таки треба на це зважати обов'язково. Дивлячись, як впасти. Можна невдало впасти. Тому треба перевіряти, звісно. Серце. Серце обов'язково треба до року подивитися. Там вже лікар вирішує, в якому віці направлять. Ну, бажано... І скільки разів? Так? І скільки разів, так. Да. Якщо, припустимо, перший раз направив лікар в 3 місяці і побачили, чи є там вроджені якісь вади розвитку серця, бо там можуть бути вроджені вади, їх частіше може вислухати лікар під час обстеження, але не завжди. І тоді він направляє, щоб перевірити, що там все добре з клапанами, там, з камерами серця. А якщо виявлена проблема, тоді або сразу до кардіолога, або відразу, або через деякий час контрольне зробити обстеження, подивитися, якщо там покращується ситуація, ну далі спостерігати. Якщо вона не покращується, то, звісно, там вже далі йти по іншим спеціалістам, що займаються серцем, і проводити лікування. Бо найчастіше, наприклад, у дітей при обстеженні серця виявляється овальне вікно. Овальне вікно – це така структура. Так, яке повинно вчасно закритися. Це да, да, от, ну, воно відкрито у всіх при народженні. Це необхідна така структура, яка функціонує у всіх до народження. І без цього дитина плод не може розвиватися. Як тільки почало легені працювати, воно вже не потрібно, воно поступово заростає. Але це такий в якому віці треба насторожитися, повільний процес. Воно може і в 3 місяці закритися, ага. А може в рік ще бути трошки відкритим. Тобто це не критично, якщо в рік? Дивлячись, який розмір. Якщо там великий розмір, і воно в 3 місяці велике, то ймовірність, що воно самостійно закриється, не дуже велика. І тобто там тоді частіше, скажуть, там через 3 місяці контроль зробити, якщо воно велике. Якщо воно не закрилося в рік, консультація кардіолога обов'язково. Якщо там розмір значний, то і консультація кардіохірурга необхідна. Ну, це вже як дефект. Це як дефект перегородки будуть рахувати, а не як відкрите овальне вікно. Там воно може бути таке, що деякі частини овального вікна відсутні. Це вже вада серця вважається.
Нагадаю нашим глядачам, що спонсор нашої програми – медичний центр «Діверо». Усю докладну інформацію, а також які є спеціалісти в медичному центрі, можете знайти на сайті divero.com.ua або зателефонувати за номером 044-350-77-77, адреса медичного центру, проспект Перемоги, 67, буквально 200 метрів від метро Нивки. Девіз медичного центру – ваша довіра, наша відповідальність. І тут ще хочеться поточнення. Пане Вадиме, якщо дитина, не дай Боже, так упала, чи завжди потрібно ультразвукове обстеження? І якщо невропатолог, наприклад, не призначив, чи варто перейматися з цього приводу батькам? Ну, я вважаю, що все ж таки повинен визначати необхідність невропатолог. Якщо є там якісь, щось його насторожило, то, мабуть, варто перевірити. Mm-hmm. Ну, якщо прийшла дитина абсолютно спокійно, спить нормально, не нервує, і на голові нічого немає, навіть ніякої гульки, то, скоріш за все, що там не було ніякої такої серйозної травми, яка могла пошкодити внутрішні структури мозку. Бо череп, його функція все ж таки захищати голову. Якщо дуже такий сильний удар, то буде гулька. І тоді вже потрібно дивитися, чи немає там такої, можна сказати, гульки і всередині, під черепом. Може бути крововилив як під шкіру, так і в внутрішнє середовище черепної цієї коробки. Так. І аби ще зрозуміти, враховуючи те, що ультразвукове обстеження, так чи інакше, воно, як ви вже зазначили, повинно бути для батьків обов'язковим, для розуміння того, до якого віку, як часто треба, ви вже назвали, да, що обов'язково перевірити суглоби, серце, голова. Це от must have, скажімо так, до якого віку? Оце ці обстеження, що ми зараз згадали, це до року треба зробити. Оце обов'язково до року. Так, тут зафіксували. Значить, суглоби, серце, голова, інші органи. Наскільки важливо їх обстежувати? Зазвичай інші обстеження виконують, якщо є скарги. Тільки коли скарги? Ну, не обов'язково. Можуть бути відсутність скаргів, а можуть бути зміни по аналізам. Тоді також потрібно робити. Якщо лікар призначив якісь аналізи і там з'ясував, що там є відхилення від норми, а дитина не скаржиться, то варто, звісно, перевірити, не чекати, поки захворювання стане настільки вираженим, що з'являться скарги. Коли дитина старша, там теж іде свій розвиток тих чи інших органів. Є якісь ще теж вікові, можливо, потреби, так? Таких чітких, що от потрібно в 4 роки обов'язково подивитись, там 8 років або в 12, таких чітких немає критеріїв. Але педіатр спостерігає і може сказати, оскільки у вас там було в попередньому обстеженні там якесь відхилення від норми. Але, наприклад, я зараз бачу, що щось, ну, якісь прояви такі, що варто перевірити стан там печінки підшлункової залози. Ну, можуть бути не явні скарги. Буває, що активні скарги приходять і кажуть, у мене болить живіт. А буває таке, що приходить на обстеження, лікар починає, уточнюючи якісь питання, задавати і з'ясовує, що, оказується, бувають нерегулярні якісь скарги, а потім ще і живот пропальпує, наприклад, подивиться і скаже, що ой, а тут болить, коли притискає. І це вже може бути ознакою того, що якесь захворювання або відхилення від норми є, і тоді потрібно перевіряти. Ну, а що, наприклад, по серцю? Серце, воно розвивається весь час. І, наприклад, якщо планується якась фізична активність, інтенсивне заняття спортом, фізкультура, бажано, звісно, перед цим подивитися. Навіть якщо при народженні в перший рік було все добре, ну, варто перевірити, можливо, там сформувався пролапс в процесі росту. Це, в принципі, не така серйозна патологія, але якщо пролапс 2-3 ступеню, і там є зворотній ток крові на мітральному клапані, тобто порушення його функції, хоч і не таке критичне, але все одно. Це приблизно в якому віці може таке бути? А воно може бути і в 5 років, і в 12, ну, у підлітків частіше, бо там ще є гормональні зміни, більш активний рост.
і може там порушення обмінних процесів, все це впливає на тонус м'язів, які утримують оці стулки мітрального клапану, і тому може трошки пропускати. І бажано в цей момент, коли виявляється пролапс мітрального клапану, не перевантажувати його. Тобто не давати якісь інтенсивні такі навантаження, можливо, якісь шкільні обмеження. Шкільні нормативи трошечки можна відкласти. Ну, по крайній мере, да, професійний спорт, ну, обережно. Таке все. Є фанатично прям спорт. Ну, в деяких моментах краще трошки притормозить. Це від організму залежить, да, індивідуально. Індивідуально. От щодо індивідуального підходу, якщо вам потрібна консультація, я нагадаю вам, слухачі та наші глядачі, що спонсор нашої програми – медичний центр Діверо. Ося докладна інформація на сайті divero.com.ua. Телефон є 044-350-77-77 і адреса проспект Перемоги, 67, неподалік від метро Нивки. І девіз медичного центру «Ваша довіра, наша відповідальність». Інформація прозвучала на правах реклами. Вам дуже дякую, пане Вадиме, за розлогі відповіді. Тепер багато чого стало на свої місця, як то кажуть, крапки над і розставили, і багато розуміння з'явилося з приводу ультразвукового дослідження. А я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що Носов Вадим Вікторович, лікар з ультразвукової діагностики першої категорії, був із нами цієї години у програмі «Лікар знає». Тема сьогодні була «Ультразвукова діагностика в педіатрії». Дякую вам дуже.